Я рада представити вам директора Маріупольського театру «Ляльок» Ірину Руденко та артиста Маріупольського театру «Ляльок» Романа Руденко. Вітаємо вас! Доброго утра! Ви завітали до Миколаєва для участі у фестивалі «Кришталева лялька» із виставою «Маленький принц». Розкажіть нам, будь ласка, про цю виставу. Я бачу, що ви з основним, головним героєм сьогодні у нашій студії. Це наш любимий спектакль «Маленький принц». Він йде на нашій сцені вже 18 років. И да, за 18 лет его сыграли много актеров, и он претерпел различные метаморфозы. Даже один раз был пожар в театре, даже сгорел. Но это единственный спектакль в нашем театре, который мы восстановили. Он очень нами любимый, и поэтому, куда мы ни едем, мы всегда хотим показать именно наш «Маленький принц». У нього оригінальне рішення, інтересне, тож приходіть і посмотрите. А я хочу проанонсувати нашим глядачам, що вони матимуть змогу отримати квиточки на фестиваль «Кришталева лялька», якщо зателефонують до нашої студії за номерами, які будуть з'являтися на їх екранах. Тепер же хочеться поговорити з вами, пане Роман, щодо... Я так розумію, що ви виконуєте головну роль «Маленького принца»? Ні, я не виконую головну роль «Маленького принца». Але ж ви з ним так рідненько сидите, не наша одна команда. Я налаштовуюсь з ним, щоб сьогодні зіграти гарну виставу. Ні, на жаль, я виконую... А може і не на жаль. На щастя, я виконую іншу роль. Я граю Антуана де Сен-Екзюпері, а «Маленького принца» грає Олена Дубровська. Mm-hmm. Ну, також. Можна сказати, що у вас також головна роль. Ну, хай буде так. Давайте познайомимось із «Маленьким принцем». Так. Повернемо його трошки до нашого глядача. На жаль, я не можу зіграти вам його, але тримайте. Ми зробимо ось так, щоб він поговорив. Если мы хотим, чтобы... Я, конечно, не играю, но я как режиссер-постановщик данного спектакля, поэтому я немножечко что-то знаю. Да. Звезды очень красивые. Почему так светятся звезды? Ну, что-то такое там вроде. Вот он такой. Он постоянно задает вопросы. Я хочу сказати, що не дещо ви знаєте, а все ви знаєте, тому що тільки ви заговорили, тільки лялька у ваших руках ожила і стала справжнім маленьким принцем. У мене це одразу викликало відчуття захвату. Дійсно, це неймовірно. У чому особливість вашої вистави? Тому що «Маленький принц» – це улюблена історія не тільки у дітей, але й у дорослих. Що саме ви маєте на меті, коли пропонуєте глядачам цю виставу? Розказати о житті, які зустрічаються люди. Рассказать о маленьком принце. Это маленький лучик надежды. В какую бы ситуацию вы ни попали, всегда с вами окажется вот такой ангел, маленький принц, который вас спасет. Только надо в это верить, и все. Мы бачимо, что у вас еще один сюрприз, захованный поруч. Да, да. Вы же сказали про кукольную карту. Так, лялькова мапа України. Лялькова мапа, да, України. И мы сделали символ нашего города Сталевара. Вот он какой у нас, да, получился. Дело в том, что, понимаете, мы его делали всем нашим коллективом. Вот, поэтому тут приложен труд буквально каждого. Командная да, работа. Да, командная работа. Он такой у нас суровый мужчина, поэтому ему сделали суровое лицо. Угу. Он такой у нас тяжелый, поэтому у него такие тяжелые ботинки, у него большие руки, потому что нужно держать вот этот вот штык, которым там пробивают, я не сталевар, но что-то пробивают, и чугун выливается. Вот мы сделали его несколько таким историческим, да, потому что раньше это были фартуки, вот такие шапочки войлочные, чтобы искры раскаленного металла не попадали. Ну, а вот лицо у сталевара вот того времени, оно всегда, сталевара можно было узнать именно по лицу, потому что у них всегда было побито вот этими искрами лицо. Сейчас сталевары, у них одежда более современная, они больше защищены. Вот, ну, а мы вот захотели такую куколку историческую, потому что живого-то вы сейчас можете увидеть, а историческую только в кукле можно воссоздать. Вот. Ну, и мы здесь сделали такой сюрприз, мы написали «Театр кукол Мариуполь» и дали ему сразу имя. Он у нас... Коля!
Коля, да. Ну почему-то вот Коля. Мы когда делали, так как-то так единодушно. А вы Коле сделали? А вы Коле? Да, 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 все. Вот Коля, вот почему-то Коля и все. И мы сегодня его будем дарить. Mm-hmm. Да. Тепер новий житель з'являється на Миколаївській ляльковій мапі. Ми дякуємо вам за такого дійсно колоритного учасника. Ми бажаємо, щоб дійсно миколаївський глядач зустрів вас з оплесками, з захватом, щоб все вийшло так, як ви плануєте, щоб подарували своє захоплення миколаївські маленькі глядачі. Бажаємо вам тільки успіху. Дякуємо, що завітали до нашої студії, дякуємо, що завітали до нашого міста.